Її заснували ще у 18 сторіччі. Відома вона як стародавнє запорізьке займище, де жили вільні люди, поселенці та козаки. Вони завзято захищали своє містечко і від шляхтичів, і від поміщиків у часи Російської імперії. Її офіційна назва – Томаківка, а донині місцина була знана лише за те, що межує із Запорізькою областю. Усе так і було би, якби не децентралізація. Тепер тут упевнено дивляться у майбутнє, реконструюють покинуті будівлі, відкривають нові робочі місця і розвивають культуру. Ми продовжуємо цикл сюжетів про життя громад після децентралізації. Черговий матеріал про об'єднання Дніпропетровщини, у якому і досі відчувається козацький дух. Про Томаківську громаду дивимося прямо зараз. Ця місцина відома ще за часів козацтва, а за велику кількість ось таких квітів – маків. Її називають Томаківка. Вже півтора роки вона як об'єднана громада. Тож, як живуть та працюють у Томаківській територіальній громаді? Поїхали, подивимось. Я вас вітаю, пане Євгене. Ми Добрий в Томаківщині. Ви правильно? Тетяна? Так, я Тетяна. І зранку у центрі Томаківки нас зустрічає заступник голови громади Євген Євтушенко. Хірург за фахом, останні кілька років займається адміністративною роботою. Зізнається, вимушено лишив медицину, бо прийшов час змінювати умови життя у рідній Томаківці. Томаківська об'єднана територіальна громада утворилася у грудні 2016 року. У її складі 6 сільських рад: Володимирівська, Кисличувацька, Китайгородська, Михайлівська, Преображенська та Чумаківська. Та одна селищна рада – Томаківська. Має 6 старостинських округів. Відповідальність за розвиток власної території взяли майже 15 тисяч мешканців. Екскурсію Томаківською громадою починаємо із будівлі селищної ради. Євген Євтушенко попереджає, споруда капітально не відновлювалася довгий час, і її ремонт поки не у пріоритеті. У будівлі замінили лише кілька вікон, бо у деяких навіть шибки повипадали. От такі у нас вікна, ми їх міняємо. Але ж пріоритет у нас – реалізація проєктів по громаді, а не ремонт селищної ради. Завдяки об'єднанню кількість фахівців у громаді збільшилася. Створили нові відділи та управління – сектор цивільного захисту, земельний відділ та житлово-комунальний. Томаківська громада обрала для себе шлях соціального та культурного розвитку, а почали місцеві із відновлення старих будівель. Коли розпочали приїжджати експерти на фірмових машинах з лейбою GZ, люди почали розмовляти, що німці відремонтують приміщення, завезуть сирійців, і в нас тут розпочнеться кримінал. Біля старої будівлі неврології заступник голови Томаківської громади Тамара Щербяк із усмішкою пригадує чутки, які ходили селищем перед початком реконструкції. Ідея перебудови кількох корпусів колишнього медзакладу у гуртожиток для переселенців належить пані Тамарі. Кілька років тому цей проект отримав грант від німецьких партнерів. Та коли приступили до його реалізації, селяни були проти. Не хотіли, аби у будівлі мешкали іноземці із Сирії. Місцевому керівництву навіть прийшлося проводити роз'яснювальну роботу. Тепер же люди тішаться, що багаторічний смітник перетвориться на щось корисне. Тут буде проживати близько 27 чоловік внутрішньопереміщених. Ми хочемо створити робочий орган. Коли людина потрапить в складну життєву ситуацію, вона телефонує нам, і ми зможемо оперативно реагувати на ситуацію. Паралельно із будівництвом томаківчани відновлювали і дороги. Із заступником голови громади Євгеном Євтушенком виїжджаємо на їхню інспекцію. Дороги, ті, які залишились нам у спадок, скажімо, ми їх ремонтуємо поточно, накладаємо латки, тому ми, коли проїжджаємо автомобілем, ми ці латки чуємо на собі. Власними силами? Власними силами, безумовно, власним коштом. Це не субвенція? Ні, це не субвенція, а субвенцію ми ремонтуємо капітально дороги. Частину шляхів ремонтували власним коштом. У першу чергу асфальтували там, де були численні звернення. Це одна з перших доріг, які ми зробили. Дорога. Не центральна це дорога, це не центральна дорога, це одна з вулиць, але ж тут багато дворів, і люди ними користуються цією дорогою, і вони скаржилися, що дуже погано добиратися стало по цій дорозі до своїх домівок. У найближчій перспективі в громаді наміряються придбати асфальтовий цех і поступово відновити усі дороги. А коли зроблять собі, допомагатимуть іншим. До речі, у такий спосіб і надавати робочі місця, бо за останні кілька років кількість населення громади збільшилася частково за рахунок переселенців із Донбасу.
А це у сусідньому селі Високе місцеві фахівці демонструють нещодавно зведену водонапірну башту і розповідають, як громада вирішувала одну із головних місцевих проблем – водопостачання. Питної тут немає із кінця 90-х. Кілька років тому селяни-самотужки намагалися провести воду. Написали проект, та на його реалізацію не вистачило коштів. 1,5 мільйона гривень виділили вже після децентралізації. Зараз триває процес передання комунікацій на баланс місцевого водоканалу. Зроблена, проложена водонапірна башта, і проложені труби по 3 вулицям. Далі буде підключення, будемо надіятися, що все буде добре. Труби проложили, водонапірну вежу встановили, та й на тому і все, скаржаться селяни. Води ж і досі немає. Віктор Бганка не стримує емоцій, запрошує у власний двір і демонструє резервуар, де по краплині збирає питну. Ну, я залив, да, наприклад, 5 кубів мені привезли, плюс остаток десь кубів 7 в мене є. Це буквально мені, на місяць. Питна вода у селі перевозна – 270 гривень за 5 кубів. Більша частина мешканців її купують, іншим привозять фермери. 2 машини за пай так віддячують місцевим за орендовані землі. Хоча б технічна вода, не питна. Питна усю, а технічної води немає навіть для полива. Ви ж бачите, в цьому году засуха яка. Може, наші нові представники сільського господарства об'єднаної громади, може, зробить? У селі Преображенка, яке також увійшло у Томаківську об'єднану громаду, оптимізували навчальні заклади. І з початку 2018 року в одній будівлі розміщуються школярі та вихованці дитсадка. У селі зізнаються, демографічна ситуація знижується щороку, тому старе приміщення дитсадка, щоб не простоювало, віддали місцеві церкві. А у порожньому корпусі школи за програмою ЮНІСЕФ провели капремонт, обладнали сучасним приладдям і проводять навчальні процеси. Школярі навчаються, а малеча підростає. У нас у 17-му році вартість однієї дитини, учня, була порядка 34 тисяч за рік. Ну, сюди входить все ж і бензин, і вода, і підвіз. А тепер воно вийшло набагато дешевше. Ви знаєте, боялися. Діти 17 років, діти 4 роки. Ну, якось так прижилися, ніхто нікого не обіжає. Ну, то ми довольні. Взагалі Томаківка знана на всю область своїми творчими колективами. І у громаді активно підтримують цей напрямок. Оце класична гітара, яку в цьому році придбали. Ось вона. Директорка Томаківської музичної школи демонструє з 10 інструментів, закуплених цьогоріч. Це і акордеони, баяни, гітари та синтезатор. На основі оцих оновлених інструментів у нас навіть утворився вокально-інструментальний ансамбль. Старі інструменти не оновлювалися у школі років 40, пригадує директор. А тепер завдяки новим можливостям громади та підтримці народного депутата придбано нові інструменти, через що збільшилася і кількість бажаючих займатися музикою. В цьому році у нас уже 31 учень бажає навчатися, і ми говоримо про те, що ми хочемо трошки розширити свої можливості до другої половини дня, занять старшу молодь, людей старшого, похилого віку до навчання в музичній школі. Будуть замінені на нові, шикарні двері, вікна, погляньте, вже деякі ми поміняли. А це біля місцевого будинку культури його керівник Валентина Щамбура звертає нашу увагу на фасад. Невдовзі тут оновлять старі двері та вікна, а у глядацькій залі, який точно позаздрить міський глядач, після ремонту вже навіть встановили новенькі крісла. Усе тому, що у громаді культурне життя вирує на повну, концерти майже щотижня, і без гарної зали томаківцям ніяк не можна. Нація повинна обов'язково проставляти своїми талантами, творчими здібностями. Люди повинні показувати себе, і нація не може існувати без культури. Централізоване водопостачання сіл громади, капітальний ремонт каналізаційного колектора, будівництво спорткомплексу, реконструкція центральної районної лікарні. Це плани томаківчан на найближчі кілька років. Тут говорять, хочуть підняти соціальну сферу на належний рівень і потім розмірковуватимуть над розвитком інших напрямків, наприклад, туристичного. І сил на реалізацію цих планів, попри критику, все одно вистачить, говорить голова Томаківської громади Іван Калашник. Ми проблем переживаємо дуже багато і за кожну справу переживаємо. І пройшли дуже багато, і будемо рухатись вперед, бо багато вже дуже зроблено, нами ж зроблено, нашою командою. І бросить то все, ми не налаштовані, рухатись вперед. Тетяна Зайць та Іван Біленко. Деталі підсумки.